Ну, Путіну це до лампочки, там те, що думає Кіт Келлог. Але я думаю, що бойовий генерал з бойовим досвідом якраз натякає на те, що Україні необхідно стабілізувати фронт, і що дійсно фактори, які можуть вплинути на рішення Путіна, їх більше, ніж перерахував Кіт Келлог. Але, скажімо, стабілізація фронту це один із факторів, відсутність грошей це другий фактор. Третє загальна ситуація в світі. Четверте відносини в площині Путін і Трамп. Ну от зараз американці якби тимчасово зняли санкції з Росії. І п'ятий фактор, на який, як правило, ніхто не зважає, але він один із вирішальних. Да? От я називаю його п'ятим, але він, можливо, там по вирішальності перший чи другий. Ну, другий, я би сказав, тому що ситуація на фронті – це фактор номер один, і цього не віднять. Але от фактор Китаю, тому що на відміну від Трампа, у якого мало козирів, а зараз, поки він сидить в Ірані, вони взагалі розіграні, відігруються там в Ірані, то фактор Китаю величезний. Там, здається, 2 чи 3 квітня збирались зустрітися, раніше була попередня домовленість Трампа і Сі Цзіньпіня. Можливо, це все переноситься, тому що, ну, знову ж, ситуація не визначена, і невигідно зараз і Трампу зустрічатися з Сі Цзіньпіном, поки не ясно з Іраном, да? Тому що можна приїхати в Китай переможцем і сказати, ну що, Сі Цзіньпін, хто наступний там, типа, кого там наступного там великий Трамп буде приводить в пам'ять, да? От, якщо ж цього не буде, чи захоче Трамп зустрічатися, про що будуть говорити, але так або інакше. Зустріч в режимі Трамп і Сі Цзіньпін буде про їхні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм, да, тобто про тарифи, мита, хто кому Рабінович, почем в Одесі рубіроїд, це все будуть вони розглядати, звісно, але ще визначальним буде ситуація російсько-українській війні. І, на жаль, ми на це вплинути ніяк не можемо. Це будуть говорити про це тільки Сі Цзіньпінь і Трамп. І може Трамп дійсно попросити, як ото в стилі радянського фільму, а дівушки, уйміть вашу мать, щоб там він приструнив трошки Путіна. От такі 5 факторів. Кіт Келлог називає 2 із них, але, скажімо так, ну, вони визначальні. Знову ж, зараз, я думаю, що Путін буде вичікувати теж. Ми тепер стали заручниками іранської війни. І от бачить Бог, я не бажав Трампу нічого доброго, тому що, ну, Трамп порушив всі міжнародні норми і стандарти, він хоче змінити Сполучені Штати, він хоче змінити світ не на краще. Але той випадок, коли, скажімо, подонку Трампу доводиться співчувати і тримати за нього кулаки, щоб у нього в Ірані вийшло. А у тебе не так хіба, Борислав? Я не знаю. Ти знаєш так само, але ти знаєш, ти правильно сказав, що залежить від того, з яким результатом Трамп полетить до Китаю. Анонсували дійсно це на кінець березня, початок квітня, але є маленький нюанс. Мої джерела з Ізраїлю кажуть, що війна, скоріше за все, закінчиться до початку квітня. Це перше. Друге. Війна в Ірані, да? Війна в Ірані, так. Бо, ну, по-перше, цей, скажімо, заплановано і там багато іншого, але питання, з яким результатом. Бо зараз всі кажуть, ну, Трамп прорахувався. Взагалі не зрозуміло, навіщо він починав цю війну. Він почав війну, яку не може виграти. Це так само історія, що з Путіним, до речі, один в один. Бо замінити режим він не може, повстання не сталося. Більше того, не рухнула і система в Ірані. Тож, що далі? Ну, мені здається, що після цього позиція буде в нього слабка. І тоді взагалі не зрозуміло, чи буде ця зустріч. Але давай ще про одне поговоримо в цьому конві. Війна в Ірані показала ще один момент, що країна, яка вважалася, ну, скажімо так, номер 1 у зброї, у всьому іншому, не може перемогти
країною, яка під санкціями, з проблемами, зі всім іншим. І це говорить про те, що Трамп не виграє в Ірані з великою вирогідністю. Ну, може, диво станеться. Але вибори ніхто не скасовував. І вибори в Сполучених Штатах будуть на початку листопада. Тож йому потрібна все одно перемога. І зараз експерти кажуть, що Іран стає для нього нерозв'язаною задньою. І він закінчить війну, скаже: ми перемогли, ми розбомбили. Він вже каже: ми розбомбили все, що могли, всі цілі досягнені, все, до побачення. Але далі, що робити далі? Бо йому потрібна перемога. І тут зараз йому починають підказувати, що єдиний варіант, який є дійсно, це досягнути кінця війни Росії проти України. Скажи, будь ласка, наскільки здорового глузду і прагматизму може вистачити Трампу для того, щоб рухатися в цей бік? Ну, тому що відверто інших варіантів про перемогу у нього немає. Ну, давай поправимо самі себе. Ми всі говоримо про те, що Трамп не може перемогти Іран. Але чому не може? Тому що Трамп боїться в'язатися в наземну операцію. Да, але ви, будь ласка, вони бояться жертв. Наземна операція їх не лякає, вони бояться жертв. Бо як тільки труни з американськими солдатами в великій кількості полетять в Сполучені Штати, рейтинг Трампа просто буде падати катастрофічно. І він це дуже добре розуміється. Більше того, всі кажуть, наземна операція в сучасних умовах неможлива. Не тільки через розміри Ірана, через ландшафт, по багато інших причин. Можливі точкові операції. Ну, наприклад, там висадиться якась Дельта Форс, Сі Форс, висадяться якісь там морські котики, щось зроблять швидко дуже. Але класична військова операція – це величезні жертви. І вони це розуміють. Тому вони цього бояться. Ця війна виявила багато технічних, в тому числі, слабкостей. Да? Що виявляється, крім того, що ви не можете завоювати іншу країну, тому що ударами з повітря її не завоюєш. Ще й показала, що якісь іранські шахеди можуть наваляти умовно не тільки в країни Перської затоки, а й самим американцям. Вони ж збили, підтвердили ж те, що самий більший радар за 300 мільйонів баксів взяли і, просто шахедами положили. Да? Ну, хай, можливо, там і балістика була, але мало того, що там американці прозівали. Зараз виявилось, що вони за тиждень ізрасходували запас ракет такий, який Lockheed їм, ну, цей, в тому числі там Петріоти, робить за рік. І що насправді запаси, які світ думав, що у нього є, їх нема. І що насправді треба переозброюватись, і концепція високотехнологічної війни, коли там, типа, якщо у вас є там 100 умовно F-35, ви можете надавати мандюлей будь-кому. Виявляється, що ні. І виявляється, що принципи війни сильних країн проти, ну, колоніальних чи постколоніальних, якщо хочете, ну, умовно, як от воювали англійці з зулусами, да, або німці з Гереро, да, там, коли один кулемет вирішував там всю битву, да, там, типа, все, настріляли, один кулеметник, там 300 чоловік, все, розбіглось все плем'я. От, що це зараз не працює. І що іранці можуть давати від коша, да, Америка і Ізраїль повністю контролюють повітря, да, вони можуть літати куди хочете, бити куди хочеш, але в даному, в сучасному світі є кілька табу. Є зовнішні табу, коли, ну, не можна умовно сотнями тисяч, мільйонами знищувати мирних жителів. Ну, тобто каврові бомбардування, да, те, що, тобто Хіросіма і Нагасакі зараз неможливі, мало того неможливо Дрезден 45-го року, або Гамбург 44-го чи 43-го. От, коли просто так, щоб потушити, не можна. Це тільки Росія може собі дозволити, тому що вона не в клубі. Америка це собі дозволити не може. Інші країни, які називають себе цивілізованими, це вони не можуть дозволити. І інше, чого не можуть дозволити собі цивілізовані країни, як правильно сказав Борислав Береза, це не можуть дозволити собі багато гробів додому. Не можуть дозволити. І тому
які б ви не ставили цілі війни, у вас міняються методи. От, і методи у вас більше, ви хочете захищати Перську затоку, ну то тоді вам треба захисне озброєння. У вас потрібні, щоб були антишахедні дрони, у вас потрібно, щоб була дешева зброя, щоб збивати ті дрони. Це в військовому вимірі. І от, тобто ми можемо сказати, що, слабша Америка стала, вона стала слабшою, тому що, як виявилось, вона не може застосувати всі методи, скажімо, ще 20-го сторіччя війни. Першої половини 20-го сторіччя методи застосовувати не можуть. І це послаблює так або інакше Америку. Але країни-ізгої це навпаки посилює, і будемо відверті. Да? От Іран каже, а нам плівати, і ми можемо взагалі по всіх відстрілюватися. Вони вже не знають, навіщо вони по Турції, Азербайджану постріляли. Мабуть, щоб взагалі хаос по периметру розкидати, і щоб показати, що Квір здаватися не збирається, тікати нікуди, да? Тобто по Азербайджану вже відстрілялись, тікати нікуди. Тобто 200 тисяч квіровців, у яких є сім'ї, їм скажуть, ви або переможете тут, тобто ви утримаєте цю країну, а для них це перемога, утримати країну, владу в країні, або ви здохнете і ваші сім'ї повісять на кранах, як ви опозиціонерів вішали на кранах. Все. Іншого варіанту нема. А от у Трампа починаються тепер погані справи, да, тому що, давайте будемо відверті, війна від початку не була, вона була для американського суспільства, як і для всіх зненацька, да? Всі перші 2 дні не могли зрозуміти, що ж воно буде, а тепер, коли зрозуміли, що Трамп зав'язує, зав'яз в війні, що і ця війна не популярна в Сполучених Штатах від початку, а ще ж не було багато жертв, да? Але було багато потрачено грошей. Я думаю, зараз розкажуть, що скільки спалили, 2 авіаносні групи і так далі, і так далі. Скільки спалили грошей в топку цієї війни? Задля чого? Це Байден. Це все Байден, це його... Понятно, вони будуть розказувати, але ж багато хто розуміє. І це цементує електорат антитрампівський. Те, що він авантюрист, це цементує всі, Боже, але розслабляє електорат трампівський, да? Антитрампівський цементує, це і розслабляє. І дійсно Трамп в тій ситуації, коли тут як не оголошує перемогу, вона не оголоситься. То що, по факту, як казав Лобановський, результати на табло. Ось Квір, ось Аятола, інший син того, тобто династія не прервалася, вона є, ось Квір рулить, кордони не порушені, і Іран контролює Ормузьку затоку, а не Сполучені Штати. От в чому проблема. Тобто переможець поки що, скажімо так, Іран, або, можна сказати там, що нічия, можна ще так сказати. Там по очкам нічия, як в боксі, да, в футболі то видно, там гол, не гол. А от в боксі нічия, по очкам нічия. Там, да, хороший був нокдаун спочатку, в першому раунді, але потім якось воно не сложилось. І Трампу дійсно, можливо, потрібно буде звертати увагу знов на нас і хоча б цю війну завершити. Але для цього треба, щоб впали ціни на нафту. Бо товариш Путін, поки ціна на нафту не уляжеться нижче 70, як вона була в січні 65, він буде думати, що йому приваліло, що він прикуп підняв непоганий і може тепер розраховувати на те, що він ще рік провоює. А за цей рік точно положить нашу енергетику. За наступну зиму. Він не провоює, але сьогодні, коли у нас була ніч, а в Штатах був день, то американці зняли санкції і дозволили продаж російської нафти, нафтопродуктів, які завантажені на судна з 12 березня. При тому нова ліцензія Сполучених Штатів на продаж нафти Росії, вона буде діяти до 12 квітня, місяць, і на всі транзакції, які не пов'язані з Іраном. Подивимося, що буде далі. Це часткове виведення із-під санкцій продажу російської нафти. Для нас це проблема. Часткове і тимчасове. Але Росія зараз, якщо у них був за січень-лютий 2 трильйона, майже 1,8 трильйона дефіцит бюджету за 2 місяці, тобто, уявляєте, при цьому, похоронка була б до кінця року. І ще раз, при бюджеті в 43 трильйона рублей, тобто недозбор 2 трильйонів за 2 місяці,
Це, ну, це жах. Будемо сподіватися все ж таки, що війну дійсно оголосять закінченою і перемогу Трампа оголосять до початку квітня, це важливо. Ну, тому що, ні, можна, звісно, грати в другий В'єтнам. Можна. Результат заздалегідь відомий. Ти або реалізуєш план, який ти можеш, ну, якби показати як перемогу, або ти мінімізуєш негатив і виходиш з цього процесу.